Транспортна реформа в Білій Церкві запроваджується ще з 2016 року. Міський голова Геннадій Дикий обіцяв містянам збільшення кількості маршрутів, а також поліпшення якості обслуговування пасажирів. Збільшення комунального транспорту та продовження тролейбусних ліній. Також у планах були встановлення валідаторів та введення проїзних карток. Втім, за 2 роки влада, здається, кардинально змінила курс. Так, комунальне підприємство «Тролейбусне управління» опинилося на межі банкрутства, а місто заполонили київські перевізники, на яких сипляться скарги від білоцерківців. Відповісти на питання, чому транспортна реформа зазнала краху в Білій Церкві, сьогодні ми запропонували тим, хто безпосередньо користується послугами громадського транспорту. Все-таки влада повинна трохи за цим. Ну, не я ж винна, і не пасажири винні у цій реформі, що вона провалилась. А ті, хто її починав, мабуть, треба було трохи доводити її до кінця. Сам мер, наверное. Сам мер, наверное, да. Наверное, так можна сказати. У них, наверное, якась там схема. Нелегальна. Якості ніякої, тому що і пробки, і стоїш на одній ногі, їдеш рваний, не рваний. Ну, коротше говоря, транспорт дуже плохо ходить в Білій Церкві, це я вам точно говорю. Перш за все винен хто? Голова, той, хто керує в місто. Зараз, до речі, в зв'язку з тим, що скільки відсотків? 70% доходу міста залишається у нас тут, на місцях. Я вважаю, що повністю мене підтримали б наші місцеві жителі і що дійсно потрібно реконструювати повністю все наші автобуси. Можливо, Дикий як мер, можливо, він і хороший, я не буду це казати, але про людину свідчать її вчинки. І ви знаєте, те, що робиться в транспортному запитанні, я як пасажир скажу, особисто мені то не подобається. Як на мене, повинні міські маршрути міста Біла Церква обслуговувати білоцерківські міські перевізники, для яких, які живуть тут, які, для яких не байдуже, що буде. А якщо кияни, це, вибачте, це заробітчани. Їм пофіг, вибачте. Маршруток і тролейбусів в нашому місті не то, що не задовільний, він жахливий просто. Порівняти з іншими містами, наприклад, я був недавно в місті Бердичеві, там взагалі зовсім друга інфраструктура, чим у нас. І хто винен? Я думаю, винні ті люди, які зараз при владі. Ну, я не хочу сказати там конкретно там імена називати, якісь шакось, тому що я не знаю, хто там зараз при владі, крім одного Геннадія Дикого. Кумовство і можна сказати, власна вигода. От і все. Діло в тому, що я не знаю, хто винен і як взагалі, ну, розробити її краще, але, наприклад, з коляскою їхати, то взагалі неудобно. Маршрутки, вони постійно забиті, бусики ці мерседеси, в них теж невозможно їхати з дитиною, з коляскою. А тролейбуси, які їздять по прямій ветці, да, там можна проїхати, але там дуже багато народу і в будній день, і в вихідний поїхати реально невозможно. Знаю добре, що маршрутки надзвичайно погано ходять. Я, наприклад, 17-м вранці їжу на роботу і ввечері їжу на роботу. Я півгодини чекаю маршрутку. Сервіс абсолютно на нулю, скажімо так.